Тож ми продовжимо програму «Прайм-аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Поруч зі мною у студії політтехнолог Олександр Курбан та політолог Владислав Дзівідзінський. Вітаю. І найближчим часом поговоримо про таке. Перешкод для нормандського формату немає. ТКГ в Мінську. Слуги народу хочуть побудувати соціальну державу. Вам вона сподобається. Трамп обіцяє оприлюднити стенограму першої розмови з Зеленським. Процес розмінування території у Петрівському планують розпочати уже завтра. Про це повідомили у штабі ООС. На сьогодні триденне розведення військ завершилось. Тактичне положення змінили 42 військових, 48 одиниць стрілецької зброї та 3 БМП. Перепонів для зустрічі в нормандському форматі немає. У Мінську проходила зустріч робочих підгруп тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на сході України. Сьогодні знято всі перешкоди на шляху до зустрічі в нормандському форматі на найвищому рівні. Розведення сил та засобів в районі Золоте, Петрівське та Станиця Луганська стало останніми кроками в цьому напрямку. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила прес-секретар представника України в ТКГ Леоніда Кучми Дарка Оліфер. Вона також повідомила, що українська сторона наполягає на проведенні у середу 13 листопада відеоконференції засідання гуманітарної підгрупи. Зі свого боку, повноважений представник Російської Федерації на переговорах Борис Гризлов повідомив, що російська делегація закликала українську сторону розпочати прямі переговори з Донецьком і Луганськом про закріплення особливого статусу Донбасу в Конституції України. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Добрий вечір ще раз. Будь ласка, пане Олександр, як ви зараз зі свого боку оцінюєте зустріч все ж таки в нормандському форматі, але ж ми знаємо, що пан Назарбаєв закликав зустрітися тет-а-тет нашого президента з паном Путіним. І навіть Кремль це каже, що ну так, це можливо, але ж знову прес-секретар Пісков каже про те, щоб це не була зустріч заради зустрічі. Питання в тому, що це, так би мовити, українська сторона офіційно цього ще не підтвердила. Бо формулювання там дуже цікаве, що Назарбаєв заявив, що Зеленський готовий. Але ми не почули це від Зеленського, ми не почули це від офіційних структур, які відповідають за графік президента і його поїздки і таке інше. Крім того, ще один мінус перспективи такої зустрічі, я би зазначив, сьогоднішня заява Гризлова, який зазначив, що зустрічі в нормандському форматі, як і будь-які зустрічі, вони неможливі, поки не буде визнано статус ОРДЛО, це не буде внесено в Конституцію і таке інше. Тобто, фактично, розмивається перспектива якась такої зустрічі. Ну, в принципі, такі нічого нового. Так, так і раніше вони про це казали. Тобто, саме спочатку це розведення сил, це особливий статус Донбасу і проведення виборів на цих територіях. Але це ставиться як умова, головна умова, ну, зокрема, по версії Гризлова, для нормандської зустрічі. Тому, скажімо так, йде звичайна риторика, конкретики поки що з тої сторони не видно, особливо бажання зустрічатися не видно. Поки що ініціатива знаходиться на боці України, на боці Європи, а Росія поки що, скажімо так, тримає паузу. Ну, насправді, розведення сил в цих трьох напрямках – це дуже, дуже великий крок до нормандського формату. І зі свого боку, я так думаю, що, в принципі, Кремль вже повинен був погодитись на цей формат і на цю зустріч. Я не виключаю, що вони погодились, бо інакше таких би заяв не було, принаймні, з нашої сторони. Але, принаймні, ті публічні заяви і те, що, зокрема, відбувається, зокрема, в ОРДЛО, бо ми знаємо, що туди підтягується російська техніка, вони проводять навчання військові. Ну, там вже 4 чи скільки, вже 6 років туди постійно підтягуються, і я думаю, що це не саме головна причина. Не в таких масштабах, як зараз. Справа в тому, що перед наступом завжди відбувається певна процедура. От зараз дві процедури вже виконали.
мобілізація сил і проведення навчань, злагодження, бойове злагодження сил. А це дуже такий тривожний сигнал. І тобто ви вважаєте, що це, можливо, наступ? Це не наступ, це, скоріше, готовність до провокації. Може відбутися будь-яка провокація, бо в цій резоні зараз може відбутися все, що завгодно. Тобто, що ці кроки по розведенню були марні, і ми одразу повернулися на ті позиції, які раніше були. А ми з них і не сходили. Все ж таки, ми на кілометр подальше стали. Знаєте, кілометр – це все одно, що, знаєте, приставити дуло пістолета до скроні, а потім її відтягнути на 10 сантиметрів і сказати, ми його розвили. Це зрозуміло, але все ж таки, це великий крок, і ми бачили, що навіть праворадикали були проти цього, і зараз гасло «Ні капітуляції». Ні, абсолютно вірно. Це таке символічне розведення, це така демонстрація доброї волі сторін. Але, знову ж таки кажу, треба дивитися по конкретному фактажу, по результатах цього розведення. Бо розведення з того боку, з цього боку на кілометр – це унеможливлення використання стрілкотні, тобто стрілецької зброї. Міномети, скажімо так, більш серйозні калібри, вони все одно будуть доставати, вони будуть працювати. Тобто треба дивитися по фактажу. Відбудеться зустріч, не відбудеться. Що вони там підпишуть, з чим вони там приїдуть – оце буде головний результат. Поки що ми бачимо лише такі піарівські підготовки до якихось серйозних дій. Але чи будуть ці серйозні дії, ще не факт. Зрозуміло. Політолог Владислав Дзвідзінський. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки це перемога саме президента, чи взагалі уряду, чи кого це перемога? Я маю на увазі перший такий крок, навіть якщо і умовна така, ну, як це каже, про це каже Олександр Курбан, з приводу розведення військ. Чи можна це назвати перемогою саме президента Зеленського? Давайте так. В Україні змінилася влада, змінилася логіка і ставлення до найголовнішої нашої проблеми – війни на сході України. Якщо проаналізувати і, знаєте, беземоційно всі попередніх 5 років на чолі з Петром Порошенко, у нас при владі були 2 політичні сили, які своїми діями доводили, що вони зацікавлені в продовженні конфлікту. Тому що у них був повний інструментарій, вся повнота влади, більшість в парламенті, власне, все те, що є у нинішній, але тим не менше знаходилися якісь причини по невиконанню. Так само хочу нагадати глядачам, що саме в 2016 році президент Порошенко підписав угоду, за яким мало бути виконано 3 умови. Це обмін полоненими, розведення військ і проголошення алгоритму вирішення цієї ситуації під назвою формула Штайнмайєра. Але з плином часу він все більше концентрував свій ядерний електорат на прихильниках продовження війни до перемоги проти Російської Федерації. І питання формули Штайнмайєра взагалі відійшло. Зараз він є яскравим критиком цього алгоритму. Але ж тоді він наполягав на імплементації формули Штайнмайєра. Майра неодноразово, це її відео постійно, там, де Петро Олексійович це робив. Саме так. Російська Федерація, в свою чергу, в принципі, була готова на те, щоб іти згідно попередніх домовленостей і навіть зустрічатися в нормандському форматі. Але оця внутрішня вже ситуація після зміни влади, спочатку президентської, потім парламентської, оця відсутність чіткої позиції і чіткого бачення її реалізації, можливість провокування за рахунок націоналістичних сил в Україні і зупинка виконання Україною навіть розведення військ, була вигідна Російської Федерації. І зараз чим далі, затримка в зустрічі нормандського формату, тим Росії вигідніше, як мінімум, по причині того, що скоро треба підписувати питання про подальше використання української транспортної системи. І чим більше Україна залежна від рішення і згоди Росії, тим краще і легше вести перемовні процеси по будь-яким питанням Російської Федерації. Тому зараз на фоні… Ви кажете зараз, що це було вигідно Росії. Невже Росія якимось чином тиснула на наших праворадикалів і саме на групи Петра Порошенка, наприклад, так, я кажу, і Авакова, які підтримували саме Нацкорпус і групу АЗ, Азов і Добробатів, які і зараз кажуть ні капітуляції і проти розведення цього? Ну, напевно, я трошки не погоджуся, бо саме завдяки позиції Авакової стало, в принципі, можливо, розведення без конфліктів в населених пунктах, де воно відбувалося. Тобто їх умови в хлопців, щоб вони не Федерація не є сценаристом цього. Не перешкоджали. Російська Федерація не є сценаристом цих точок конфлікту внутрішніх наших, але дуже вдало, як завжди, користується. Але ж скористалися.
користуються цим моментом. І тут треба розуміти, що зараз з кожним днем все більш жорстко буде дотримуватися саме вимог, які Україна взяла на себе в 2016 році. І без їхнього виконання, навряд чи Російська Федерація погодиться йти доволі швидко і оперативно по алгоритму Мінських угод. Тому, навіть якщо зустріч у нормандському форматі відбудеться, я майже переконаний, що станом на сьогодні Російська Федерація не відступиться від того, щоб розводити повні війська до моменту, поки не буде проголосовано новий закон про особливий статус окупованих територій і поки не буде проведені вибори власне на цій території. Тому мені здається, що зараз Україна в дуже складній ситуації і залишається от таким, знаєте, питанням цікавим, який саме український пакет пропозицій збирається Пристайко з Зеленським запропонувати на нормандській зустрічі. Адже вони його анонсували, але поки що оприлюднити відмовляються, мотивуючи це тим, що не хочеться розкривати усі карти. І мені здається, що це буде, напевно, продовження всієї цієї співпраці і цим алгоритмом, але без, наприклад, проведення виборів або без закону, який би гарантував особливий статус цій території. І я впевнений, що це лише призведе до замороження конфлікту, тому що не варто чекати, що на такі умови погодиться Російська Федерація. Чому це вигідно? Тому що внутрішня політична ситуація свідчить, що якщо Зеленський піде на поступки Росії, він одразу отримує доволі суттєву потужну хвилю протистоянь і ці акції протесту і мітинги там ні капітуляції. Я вибачаюсь, навіть якщо він не піде на поступки Росії, ми зараз кажемо про нормандські, навіть не про нормандські, а про мінські домовленості, які були підписані попереднім президентом. Тобто зараз Росія наполягає саме на виконанні цих умов. Більш того, зараз навіть не тільки Росія наполягає на виконанні цих умов, зараз наполягають у наші західні країни-партнери, тобто і Франція, і Німеччина. Якщо нинішня влада на чолі з Зеленським виконає ці умови, вона отримує всередині Мінські угоди. Мінські угоди. Вона отримує всередині країни достатньо потужну хвилю протистоянь, де акції ні капітуляції будуть здаватися дріб'язковими, тому що фактично вся опозиція об'єднається проти влади для того, щоб звинуватити її в здачі національних інтересів, і це все буде продемонстровано, як не за це боролися бійці, не за це гинули і проливали кров, на те, щоб Зеленський зараз здавав на вигоду Російської Федерації там інтереси України. Якщо ж він не виконає цих умов, навряд чи він зможе досягнути поступу усіх учасників, зокрема, передусім Російської Федерації в цьому питанні. І дуже складна ситуація. І якби вона ще відбувалася відокремлено від інших проблем, перед якими стоїть зараз нинішня влада, тоді ще можна було би яким чином це пояснювати суспільству. Якщо до цього додати складне питання стосовно ринку землі, додати питання стосовно підняття цін на енергоносії, як наслідок збільшення платіжок громадянам, якщо додати до цього погашення зовнішньополітичного боргу, ну і ряд інших проблем, то сукупність цих факторів ставить нас на найближчих 3 місяці в критичний такий період, так само, як і продовження, до речі, угоди стосовно газотранспортної системи. От низка цих питань найближчих 3 місяці стануть критично важливим іспитом для нинішньої влади в Україні. Ну, якщо це буде 3 місяці, то я думаю, що ми якось зможемо ще витерпіти, як це кажуть. Давайте ми зараз послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Алло, доброго вечора. Кажіть, будь ласка, представтеся, звідки ви, задавайте питання. Так, Полтава, Юрій. Так, так. Чуємо вас, скажіть. Да, питання таке. Чи є зорі на те, що і буде запроваджуватися Зеленським? Чи є небезпека повторення сценарію Палестина 1948? Що під цим сонцем ізраїльтяни на півтисячі створять нову Європу на те, що землі ні лісів, ні відсотків, що нема, так, трохи прервався дзвінок. Якщо почули, до кінця незрозуміло було запитання, якщо мені зараз підскажуть наші режисери. Так, так, дуже ривками і незрозуміло до кінця.
Будь ласка, шановний телеглядач, якщо ви знову до нас дозвонитесь, то давайте ми зараз спробуємо технічне питання вирішити, щоб ми, ну, якось коротенько ваше питання сформулюйте, будь ласка, тому що ми не змогли його розчути. Ну, власне, там мова передусім йшла про ризики. Про ризики. Ризики, які нас можуть чекати в разі, якщо Зеленський буде йти на підписання умов. Безумовно, ці ризики існують, якщо так загальними фразами відповідати, але ситуація непроста за будь-яких обставин, і ризики завжди існують. Навряд чи, я думаю, що в діях Зеленського є бажання здавати національні інтереси. Але він заявляв ще напередодні своєї президентської кампанії, що він готовий свідомо йти на зменшення рейтингів, свідомо готовий приймати непопулярні рішення, аби вирішити найголовніше питання – це завершення війни. В умовах вирішення цього питання неодмінно прийдеться досягти компромісу, а значить в певних моментах поступатись. В цих поступках, безумовно, бачать ризики і частина нашого населення, про що ми вже говорили, як здача інтересів України. І, безумовно, в цьому влада Зеленського, він, зокрема, буде звинувачений, неодмінно. Але я думаю, що це здатна витримати влада, зважаючи, яку повноту, яку підтримку вона отримала, якщо не буде провалів, як я вже в попередній думці сказав, по іншим фронтам. Якщо одночасно у нас виникнуть критичні моменти по всім напрямкам, це може призвести до внутрішньокоаліційної, внутрішньопарламентської кризи або кризи в цілому довіри до влади зі стрімким падінням рейтингів. Зрозуміло, пане Олександре, як ви вважаєте, ну, наскільки все ж таки можливо прийняття в Конституції, зміни в Конституції з приводу особливого статусу Донбасу? Ну, звичайно, це буде потужний соціальний вибух в країні. Давайте, при будь-яких обставинах. При будь-яких обставинах. Навіть якщо це мир все ж таки буде. В даному випадку він буде найбільш потужним, бо через АТО пройшла значна частина, так мовити, України. Лише тільки ті, хто брав участь в бойових діях, там 300 тисяч, якщо я не помиляюся, це люди, які знають, як тримати в руках зброю, знають, що з нею робити. Якщо такі люди вийдуть на Майдан, то це буде не той Майдан, який був в 2004 році або був в 2014 році. Це будуть абсолютно інші речі. Тому зараз владі потрібно бути дуже розумною, дуже мудрою. Потрібно сховати амбіції у тієї політичної команди, які вони зараз там просто фонтанують, особливо окремих там товаришів. Бо дійсно країна стоїть перед системною кризою, внутрішньополітичною, перш за все, кризою. І це ми з вами ще не порушували питання ринку землі, бо це особливого такого от специфіки достає. Сьогодні ми бачили мітинги біля Верховної Ради, і завтра будуть, я думаю, дуже багато. Тим більше, що там такі старі, перевірені і потужні політики збираються педалювати цю тему, попрацювати на цій темі, і якщо вони вийдуть на оперативний простір. Ну, що стосується з приводу ринку землі, ви розумієте, що навіть опозиційна платформа «За життя» вже в цьому питанні об'єдналася з Петром Порошенко, Батьківщиною та іншими, навіть зі Свободою і Правим сектором. Тому в цій ситуації, скажімо, потрібно дуже серйозно думати, і головне, знаєте, от ні першого, ні другого Майдану б не було, якщо був би діалог влади з громадськістю. От якщо зараз будуть, скажімо так, от, приховані певні амбіції, почнеться діалог, реальний діалог, а не от, спілкування через відеозаписи або через маніпулювання, коли Пристайко заявляє, що народ України просить Зеленського закінчити цю війну якомога швидше. Бо ми бачимо результати соціологічних досліджень, які свідчать, що 63-68% населення України проти земельної реформи і таке інше. Тобто потрібно відкрити реальний, не ерзац, не квазі-діалог, а реальний діалог з суспільством. Це дуже серйозно понизить температуру напруги в суспільства. Можливо, будуть знайдені якісь спільні рішення, бо з народом потрібно постійно говорити. Це дуже велика помилка, яку вчиняла вся влада, яка у нас була до теперішнього моменту. Я з вами згоден, що не було нормальної комунікації з народом і постійно, ну, тобто, не розжовували, як це кажуть, людям, саме про що йде річ і саме
який закон, які моделі приймаються в Верховній Раді. Насправді, ви знаєте, я так думаю, що не всі депутати, я так думаю, 70% самі не знають, за що вони голосують, відверто кажучи, і навряд чи вони там розбиралися досконало в цих законопроєктах. Але ж давайте от все ж таки з приводу цього особливого статусу Донбасу. Ви кажете, що це буде соціальний взрив. Ну добре, дивіться, соціального взриву зараз не було і немає з приводу Криму. Ну добре, зараз Донбас таким же самим чином відійде. Ну ми припускаємо, моделюємо ситуацію, так? Також саме, зайшли туди офіційно, зараз кажуть росіяни, що їх там немає. В Криму вони кажуть, що вони там є. І ми там не хочемо навіть там з нашого боку в сторону Чонгари не полетіти там навіть з рогатки чи з лука ніяка стріла, так? А, ну все, немає ніякого соціального взриву чи що? Чи, наприклад, ми говоримо про таке, є деякі люди, які кажуть, давайте заморозимо конфлікт. Добре, заморозили конфлікт на 50 років. 50 років гинуть наші люди, так? Тобто кожного дня є якісь обстріли, 50 років. За 50 років назбиралося ще декілька тисяч хлопців Західної України. Ну, незрозуміло, де тут соціальний взрив? Тобто невже людям не можна про це розказати достатньо відкрито? Ну, от як зараз я кажу, що люди добрі. Наприклад, в Івано-Франківській області, я був, я Західну Україну всю проїхав, там на кожному під'їзді є списки людей, загиблих хлопців. Я 100% знаю, 1000% даю, що ніхто зараз не хоче їхати на цей Донбас воювати, вони вже не розуміють, для чого і навіщо це робить. Особливо, зрозуміло, це стосується молоді. І якщо навіть зараз пояснити українцям, тобто я знову ж кажу, я припускаю таку ситуацію, чи можливо так пояснити українцям, що є декілька варіантів. Тобто вон Донбас відходить, як, приклад, як Крим. Це одна ситуація. Так, з Кримом ніхто ж не воює. Ніхто? Ніхто не воює. Інша ситуація. Ми заморожуємо конфлікт. Це все одно якось саме, да? Але ж загинають далі наші сини, наші хлопці. І третій варіант. Тобто це особливий статус в межах, в кордонах України. І далі живемо, ну хоча б ніхто не вмирає. Чи можна довести так людям? Скажіть, будь ласка. Це довга, складна і грамотна інформаційна політика. Ну, бачите, я от зараз все розповів. Безумовно, це має розповідати влада. Це має розповідати влада і методом відкритих дискусій, круглих столів з представниками всіх зацікавлених. Ну так, звісно, щоб кожен пересічний громадян України був суб'єктом прийняття рішень, розумієте, ну, в Україні. Ну, для цього, навіть дивіться, закон про референдум можна провести. Ну, до речі, прийняти. Ну, перший промінь в кінці тунелю ми почули вчора в відеозверненні президента, де він говорив про ринок землі, стосовно того, що ви право чули продавати це? Чи не продавати іноземцям буде вирішено на референдумі. Але ж, ну, на жаль, він дуже класно говорить, мені дуже подобається наш президент. Я підтримую всі його кроки і бажання до миру. І, ну, от особисто, так, я от за себе кажу. І це я не припускаю і не моделюю ситуацію. Просто кажу, що я його підтримую. Але ж насправді в тому ролику, який він сказав, дуже було багато так чи інакше дурниць. Ну, з приводу самої інформації, яку порушення він законодавства, не просто дурниця, порушення законодавства, і навіть Конституції України. Так, розумієте, тобто, хто ж йому це все ж таки підготував цей ролик? Ну, а він свої зобов'язки, скажімо так, зробив таким чином, як завжди, професійно. Ну, суспільство, експертне середовище все-таки очікує виконання одного з основних обіцянок, що було дано напередодні виборів, про те, що буде прийнято в Україні закон про референдум. І цей закон дозволить виносити всі складні питання, які існують в суспільстві, на голосування і більшістю громадян визначатися, як все-таки далі діяти по ключовим моментам, починаючи від якихось економічних питань. Я впевнений, що якщо закон про референдум не прийняти і не проголосувати, ми так чи інакше будемо породжувати внутрішні конфлікти в суспільстві. Тому що який би не був рейтинг у президента, яка б не була довіра, яке б не було бажання більшості громадян завершити цю війну, або майже у всіх громадян, все одно знайдуться гарячі голови, які будуть всіляко звинувачувати всередині. А як добре відомо з історії, що добре організована меншість завжди може впливати на погано організовану більшість. Тобто мова йде про те, що люди зі зброєю, які вміють давати відсіч ворогу на передовій, справляться з будь-ким, будь-якою біомасою на будь-якому майдані.
І ми розуміємо, що це ті ризики, я сподіваюся, і ці ризики усвідомлює верхівка владна в Україні. І для того, щоб це не допустити, необхідно оцій активній меншості, яка може в будь-який момент спалахнути і створити внутрішні наші в суспільстві конфлікти, дати можливість продемонструвати волю більшості народу, якщо це буде чесний відкритий референдум з правильно сформульованими питаннями, заздалегідь узгоджені з суспільством, то, власне, буде знято питання, суспільство вирішило таким чином діяти. І тоді буде знято цей градус напруги, про який ви говорили. Відповідно, іншого інструменту не існує, і просто не існує. А чим довше затягує влада з цими питаннями, тим більше відповідальності вона змушена взяти на себе, якщо це буде корелюватися з падінням рейтингів, як я вже зазначав, разом з іншими усіма непопулярними рішеннями, це може настільки сильно вдарити, що виникне взагалі недовіра до влади, як та, які делегували право від імені народу приймати такі рішення. Тобто, знаєте, є, от вони дуже часто, навіть от щойно я з розгляду одного законопроекту профільним комітетом, і от вони використовують термін, у нас є невелике політичне вікно можливостей. Чи вони говорять про те, що скоро може закінчитись монобільшість, вони не впевнені в кількісному складі, чи вони говорять, що скоро закінчиться тотальна підтримка народу в будь-яких рішеннях, яких ми приймаємо, важко судити. Але вони чітко розуміють, що існує це політичне, часове політичне вікно можливостей. І якщо вони вкладуться, вже говорячи їхню термінологію, якщо це політичне вікно можливостей, вони не вирішать ці питання, то далі лише буде затягування цього процесу, причому по всім напрямкам. І це, я сподіваюся, вони усвідомлюють, тому що часу не так вже й багато. А зараз всі намагання провести… Часу не багато, тому що зараз є велика підтримка, 70% підтримка президента зараз є. І зараз це можна використати. Ну, вона вже, згідно останніх соціологічних досліджень, причому достатньо таких серйозних соціологічних служб, вона вже складає різниця між позитивним і негативним балансом приблизно 44%. Я думаю, що після зими вона ще може впасти, після цих самих платіжок, які зараз, наприклад, на газ, на 600 гривень. А разом з зменшенням підтримки влади зменшується довіра, зменшується, умовно кажучи, легітимність всіх рішень, які вона приймає. Тобто, якщо влада має тотальну підтримку, разом з цим вона і має підтримку тих ініціатив, тих законів або тих рішень, які вони приймають. Чим менше підтримка, тим менше готовність суспільства виконувати ці рішення, прийняті владою. І фактично ми можемо дійти до того, що рішення буде законним, але не легітимним, будь-яке. І тоді виникне неодмінно криза. Ну, тобто, саме той варіант, ну, наприклад, що стосується виконання мінських домовленостей, і, наприклад, того питання, що стосується особливого статусу Донбасу, дійсно можна винести на референдум і отримати відповідь саме українського народу. Ви згодні зі мною? Зараз у нас ще є дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Алло, слухайте мене. Добрий вечір. Важно постійно передати. Ці всі аргументи, що ви формула Штайнмайєра, і по тому, слідуючи, це доведе нас до громадянської війни. Тому що треба цю війну дипломатичним рішати способом. Ми не зможемо. Ті всі політологи, це ніякі. Він неправду каже, референдум не проводиться під час війни. Це військові дії. І зараз не можна зробити ніякого референдуму, ні закону, тому що в нас війна йде. Минула влада, коли могла оголосити воєнний стан на даних територіях, Петро Порошенко, Іловайський котел, він того не зробив. Ну зараз треба звертати до спільноти міжнародної і другий формат. Він був підписаний під впливом і тиском Росії. Капітуляція була України. Ми зрозуміли вас. Ми зрозуміли. І насправді саме міжнародна спільнота і наші західні країни-партнери, Франція, Німеччина і інші, кажуть нам, що треба виконати Мінські угоди. Ми, в свою чергу, кажемо про те, що все ж таки треба запитати і український народ. Тому що дуже багато експертів з приводу міжнародної спільноти кажуть про те, що західним країнам зараз, які переслідують власні інтереси, вони викручують зараз Україні
і ноги, і руки з цього приводу. Їм все одно, як закінчиться війна. Більш того, навіть і представники і НАТО, і ОБСЄ, і ООН, вони всі кажуть, що мир потрібен, щоб був за будь-яку ціну. Як ви вважаєте, саме референдум зможе вирішити це питання? Чи, я маю на увазі, що та саме радикальна меншість і саме ті бійці, про яких навіть ви кажете, що там їх там 300 тисяч, але ж в Україні, ну, хай залишилось хоча б 30 мільйонів, ну, все ж таки це різні цифри. Ну, щодо активної меншості, можна зазначити, є така статистика, що революцію починають 5-8%, реально її завершують десь 15%. Тобто 10-15% населення, ну так, як було в 2014 році. Бо не вся ж Україна на Майдані стояла. Ну, звісно. І таке інше. Цього абсолютно цілком вистачить. Щодо референдуму, знаєте, ми можемо багато зараз виносити на референдум, багато обговорювати. Але якщо адекватної реакції, конструктивної реакції не буде з боку Росії, це буде гра в одні ворота. Потрібно це питання вирішувати комплексно. Наша велика проблема сьогоднішньої України полягає в тому, що у нас 5 років була стала зовнішньополітична, внутрішньополітична стратегія. Вона була чітка, вона була зрозуміла. При владі стояла партія війни. Ми орієнтувалися на жорстку позицію по відношенню до Росії і жорстке відстоювання своїх позицій в розмові з нашими західними союзниками. До влади прийшла партія миру. Вона запропонувала інші варіанти. Але немає такої чіткості артикулювання своїх позицій, своїх вимог. Ми бачимо, що серед представників влади немає досі єдності варіантів вирішення цієї проблеми. От, скажімо, днями Кулеба заявив, що Крим слід розглядати в контексті концепції, балтійської так званої концепції. Коли весь світ знав, що країни Східної Балтії, Литва, Латвія, Естонія захоплені СРСР, не визнавали це діло, але з СРСР мали справу. Тобто немає єдиної позиції всередині цієї політичної сили, і відповідно так воно відбивається на зовнішній позиції. Сьогодні зовнішньополітичні позиції України послабли. Сьогодні, якщо раніше Європа не тисла, ну не могла так тиснути, як сьогодні на нас, в плані підписання угод, в плані імплементації. Ви ж самі розумієте, чому. Їм цікаві власні інтереси, вони не хочуть цих санкцій з боку Росії, не хочуть. Абсолютно вірно. Європі потрібен постійний стабільний газ, нафта, яка йде. Це кажуть, гроші, бізнес, нічого особистого. І ринок, потужний російський ринок. Сьогодні йде переформатування оцих взаємовідносин. Допоки вони не будуть остаточно переформатовані, допоки Україна не заявить чітку консолідовану позицію, чітко не визначиться з своїм вектором, західним, східним вектором, південним, північним і таке інше, буде отакі розброти шатання. І в тому числі це передається суспільству. Який би ми зараз референдум не провели, скажімо так, ефективність його буде дуже низька. Бо, знову ж таки, немає єдиної позиції з боку, чітко висловленої позиції з боку влади. Іде дискусія. Але ця дискусія, на жаль, йде в кулуарах. Вона не виходить за межі кулуара, суспільство в ньому не бере участь. А якщо суспільству не дають інформацію, не залучають, суспільство само влаштовує дискусію. А дискусію у нас суспільство влаштовує зазвичай на Майдані. І ці дискусії далеко не політкоректні іноді бувають. Тому от сьогодні, знову повертаючись до тези, що потрібна загальнонаціональна дискусія, і причому в дуже стислі терміни, потрібно сформувати нову внутрішньо-зовнішню, чітку внутрішньо-зовнішню політичну стратегію. Допоки цього не буде, не буде вирішена ця проблема. Дякую. Давайте ми ще послухаємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Я хочу сказати, що не можете поняти, що у нас війна. Війна через те, що треба порядок навести в государстві. Якщо порядок наведеться, так і війни не стане. І Путін прибіжить, скаже, що давайте жити мирно, не треба за ним бігати. І Донецькі всі кажуть, що ми хочемо бути з вами. Так що це сама основна проблема. Так, згоден з вами. Ви знаєте, дійсно... дуже багато зараз людей, вони розуміють це більше, ніж зараз наші політики і економісти. До речі, це стосується агропромислового комплексу. І
Якщо ми зараз кажемо про подорожчання того самого газу для населення, житлово-комунальних послуг, ви подивіться, які ціни у нас в магазинах. І ми почули зараз пересічного громадянина України, який каже, ви розберіться, наведіть лад в країні, тобто, щоб ми були економічно незалежні, тобто, ну, заможні, багаті сім'ї. Тоді до нас приїдуть, і Крим прийде, і Донбас, і Донецьк. Тобто, таке питання. Що зараз Україна, наприклад, може запропонувати саме людям Донбасу, коли у них зараз ціни менш, ніж в Україні? Раніше було навпаки. Ну, що ми зараз можемо їм запропонувати? От в цьому плані я можу сказати, бо сам я родом і 20 років прожив в Маріуполі. Дуже добре знаю і ментальність Донбасу, і специфіку цих регіонів, і таке інше. І от те, що я останніми роками бачу, відбувається в Маріуполі, це саме та модель, якою ми можемо повернути до себе спочатку Донбас, а потім Крим. Класична схема, як це відбувається. Уявіть собі, людина живе в Горлівці або в Донецьку. До Маріуполя вона добирається 5-6 годин, раніше це було 1,5 години. Вона проїжджає блокпости, вона проїжджає КПВВ, вона приїжджає в Маріуполь, виходить на берег моря, а там дуже гарно оздоблений пляж. Продукти харчування, скажімо так, такі, яких немає в Донецьку. Причому по вартості я вам можу відповідально сказати, що вони не співрозмірні. Я вам скажу, що чернігівське пиво є в Донецьку. Воно є, але вартість дещо інша. У мене родичі живуть в Донецьку, я дуже добре на цінах знаю. Вони... 100 рублей по їхніх грошах коштує, ну і так, знаєш, що пляшка горілки. Пляшка горілки зараз, це, ну, якщо на гривні, це 40 гривень. Тобто житлово-комунальні послуги, у них там щось 1000 рублів плюс-мінус. Тобто це 400 гривень на наші, ну, 400 гривень житлово-комунальні послуги. А скільки зараз прийдуть платіжки до наших бабусь, коли вона заробляє 1500 гривень, ну, не заробляє, навіть пенсію отримує 1500-1700 гривень, а зараз вона отримує платіжку 2500, ну, наприклад, або навіть ті самі 1500 гривень. Тобто я от зараз про це і кажу. І зараз, до речі, дуже багато українців, і зараз от людина також само про це каже. Тобто уряд повинен зараз більш, ну, економічний стан країни піднімати. Ну, давайте так, відмовимось від загальних якихось риторичних фраз, тому що... А ми зараз вона... і кажемо про конкретику, розумієте, про... що там ціни зараз менше або сопоставімі, ну, з нашими тут в Україні. Тобто у нас гірше зараз стає економічний стан. Ну, давайте так, по коментарю глядача, при всій повазі глибокій до нього, окрім того, що нам дійсно, як він зазначив, треба наводити лад в нашій країні, питання миру не вирішується виключно порядком або в країні, або розвитком чи прогресом нашої економіки. Тому що це питання лежить в зовнішньополітичній стратегії, геополітичному, скажімо так, напрямку Російської Федерації, і вона готова будь-які ресурси витрачати, щоб не програвати в своє панівне становище на євразійському континенті. І тому, поки Росія не захоче ніяка економіка України, навіть за найкращих прогнозів, реальних найкращих прогнозів, не зменшить бажання Російської Федерації впливати на регіони, дестабілізувати ситуацію в Україні. Тому одна справа – це розвивати нашу економіку, налагодити лад, інша справа – це вирішувати і якось улагоджувати ті мотиви і ті інтереси, які має Російська Федерація на сході нашої країни. І яким чином з нею домовлятися під тиском тих інструментів, наприклад, санкцій, які зараз існують. Тепер стосовно ціни, стосовно того, що можу запропонувати людям в ОРДЛО. Мені здається, що єдине, що ми можемо запропонувати, це як мінімум мир, порядок, визначеність. І, ну, логічно, що це тільки... Це такі загальні слова, зрозуміло, окрім миру. Але ж багато хто з цього регіону, в принципі, хотів би жити таким спокійним життям, як ми з вами маємо можливість жити, наприклад, дійсно, в Києві. Так. І за умови, якщо цей регіон нарешті здобуде свій визначений статус на, і в Україні, і на міжнародній арені, і Російська Федерація заспокоїться і не буде дестабілізувати всіма засобами ситуацію на ОРДЛО, ми гарантовано дочекаємось інвестицій як внутрішніх, так і зовнішніх відновлення регіону. Тому що багато хто вже очікує цього. Якщо там запанує верховенство права, порядок і, власне, суверенітет країни, і він вже визнаний світовою спільнотою,
і можна буде забезпечити віддачу від інвестицій, то, безумовно, це те, що можна запропонувати людям, які проживають на цій території. Справа в тому, що Донбас завжди був інвестиційно привабливим. Ще в 1961 році казали, що Донбас – це є серце, промислове серце всього Радянського Союзу. Тобто, якщо наступ мир, то дійсно інвестиції все ж таки будуть, і відновлення Донбасу буде не тільки за наш з вами рахунок. Давайте повернемось за мить. Провести зустріч президентів України та Росії у форматі тет-а-тет запропонував екс-президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв. За його словами, згоду від Володимира Зеленського він уже отримав. Від такого формату не відмовляються і у Кремлі. За словами прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Пєскова, Володимир Путін готовий до переговорів тет-а-тет. Щоправда, вони мають бути добре підготовлені, бо немає сенсу проводити зустріч заради зустрічі. Зустріч Назарбаєв пропонує провести у Казахстані. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Ну, бачите, це саме про те, що я нагадував. Зараз наш президент вже дав згоду, він готовий до зустрічі, навіть президент Росії Путін готовий до цього. Але ж знову Росія вкотре в обличчі пана Піскова нагадує, що це повинна бути зустріч не тільки заради зустрічі. Що саме очікує Путін від нашого президента? Путін очікує того, чого він очікував від попереднього президента, те, що він очікував взагалі розпочинаючи цю війну. Він не хоче втрачати Україну. Давайте згадаємо фразу Збігнєва Бжезінського, який сказав в «Великій шахівниці», що без України Росія не стане транснаціональною імперією. Їй потрібен територія, їй потрібний кадровий потенціал, їй потрібний промисловий потенціал і таке інше. Тому, скажімо так, за будь-яких умов іде, і хочу наголосити на тому, що це політику будуть продовжувати і після Путіна, і задовго після Путіна. Яка б демократична влада не прийшла до, скажімо так, до Кремля, вона завжди буде намагатися притягнути в орбіту свого впливу Україну. Якими засобами то буде м'яка сила або ще якісь моменти і таке інше. Бо Україна потрібна саме як партнер, як частина російської коаліції. І тому, скажімо так, Путін в силу своїх тих фреймів, які він собі виставив, в силу своєї ситуації внутрішньої, він в будь-якому разі буде продовжувати таку політику, поки в нього будуть гроші, поки в нього не закінчаться в принципі гроші, поки Росія взагалі не розвалиться, він буде дотримуватися цієї стратегії. Але, знаєте, вже не так довго чекати. От я дуже активно зараз моніторю ситуацію в регіонах, по соцмережах, спілкуюсь з людьми, які там знаходяться. І ситуація, крім Пітера і Москви, там доволі таки нерадісна. А там завжди так було. Москва – це була окрема держава. Це так, це було. Від'їхати від Москви і там далі вже зовсім інша країна. Не було такого, щоб в Воркуті люди свої квартири дарували муніципалітету. Не продавали, продати нереально, дарували, щоб не сплачувати комірне, бо вони впадають в борги, бо підприємства закриваються і таке інше. І така ситуація, Красноярський край, Далекий Схід, Республіка Саха. В Республіці Саха там взагалі починається... До речі, я дивився нещодавно, Якутія, Республіка, так вони там зараз люди, за рахунок чого живуть, вони саме добувають оці кості мамонта. Так, вони завжди добували. От по Республіці Саха, я можу зазначити, це дуже небезпечний прецедент для Росії, бо там зростає рівень національного самосвідомості. Корінні мешканці цієї республіки, вони починають в соцмережах спілкуватися своєю мовою, не російською мовою, хоча вони там всі, так би мовити, російськомовні, абсолютно російська культура і таке інше. Вони відновлюють статус своєї культури, своєї мови. Це дуже небезпечні тенденції, які розвиваються практично по всій Україні. По всій Росії. І казати, що санкції, коли мені кажуть, санкції західні не працюють. Працюють.
Просто це такі речі, які, скажімо так, не є наочні. Це такі речі, які... Ви ж бачите, від всіх санкцій Європа зараз втомилася. Так, Європа не витримує. А давайте згадаємо, як свого часу Рональд Рейган розвалив СРСР. Скільки працювали в цьому напрямку? 10 років. Скільки тримали вартість $15 за барель? Там 8 років чи скільки? Скільки зусиль було докладено і таке інше? Тобто, ну, зараз хочете... вже 6 років пройшов. Ну так, це ще нормально. Ми на 6-му році вже бачимо тотальні такі провали, дуже серйозні провали в економіці Росії, таке інше. Як тільки Москва перестане бути структурою, яка розподіляє кошти в Росії, регіони почнуть відпадати. Бо там місцеві еліти, зокрема, вже готові для створення своїх незалежних держав. В них є на кримінальному рівні свої армії, свої економіки. Місцеві князьки там завжди були, до речі, ще й при Радянському Союзі. Ми знаємо, що кожен там регіон, там були такі місцеві свої корольки, князьки, які навіть їм завжди було невигідно прислухатися до Москви, або там вони завжди відкупалися від цього. Во, а якщо, як тільки у Москві закінчиться, от скажімо, якщо Москва перестане платити данину Чечні, що там буде? До речі, ну цікаве рішення, я маю на увазі, з питання тоді війни саме з Чечнею. Тобто вони вирішили це питання, скажімо так, саме завдяки грошам. Так? Тобто і ви зараз про це і сказали. Я думаю, що насправді, якщо б Україна зараз була дуже економічно заможна країна, тобто ми зараз могли б просто б Донбас, наприклад, купити. Я думаю, вам 100% скажу, якщо навіть ви ж у Маріуполі мешкали, я думаю, що люди Донбасу були б не проти 100%. Вони б сказали, якщо дасить нам гроші, нормальні умови життя, тобто ціни, я думаю, що одразу б ми б перемогли в цій війні. Як ви вважаєте? Ну, я хочу відмовитися від думки, що майбутнє України лежить в розрізі розпаду Росії, тому що цього можна чекати достатньо довго. У нас є своє завдання, своя країна, свої, ну, я теж можливості, свої виклики. Рахую, і повертаючись до нашого питання стосовно того, яка існує альтернатива, ви розумієте, ось альтернатива, один з прикладів якраз за вашою спиною, Казахстан і її лідер Нурсултан Назарбаєв, який при тому, що не може повністю відірватися від впливу і залежності Російської Федерації, як мінімум, навіть ті ресурси, які Казахстан видобуває і може продавати на ринок Європи, все одно мусять проходити транзитом через, власне, територію Російської Федерації. І тому залежність, безумовно, відчувається, але ми, з іншої сторони, бачимо, яким чином, маючи суміжні кордони Російської Федерації, будучи під певною залежністю і впливом Російської Федерації, вибудовувати свою національну політику. І Казахстан – яскравий приклад цього. Навіть, можливо, більший приклад незалежної самостійної політики всередині держави, ніж навіть і в Білорусі. До речі, нагадаю, що згідно останніх соцопитувань, саме білоруський лідер має найбільший рівень підтримки серед усіх іноземних лідерів світу – українців. А це означає, що саме приклад Білорусі і, зокрема, її президента Лукашенка найбільше імпонує українцям серед усіх світових лідерів. Це теж, мені здається, є елементом теперішньої політики Зеленського, бо вона багато в чому наслідує ці принципи роботи. І я не виключаю, що орієнтація на Білорусі, яку показує соцопитування, є елементами стратегії поведінки Зеленського. Повертаючись до суті нашого питання, яку альтернативу може запропонувати Казахстан, давайте будемо згадувати, що від самого початку конфлікту між Україною і Росією, безумовно, гілку першості взяла на себе Білорусь, але Казахстан щоразу системно пропонували свою співпрацю як посередника. І станом на сьогодні вони, напевно, дійшли до того, що готові себе запропонувати в ролі цієї площадки. З іншої сторони, треба зрозуміти, які цілі переслідує кожна зі сторін. Російська Федерація, умовно погоджуючись або даючи згоду на те, що можливий варіант перемовин саме через Казахстан і на території Казахстану і за умови посередництва Назарбаєва, передбачає, що маючи вплив на Казахстан, вони зможуть все-таки відстоювати ті інтереси, які в них є. Україна пропонує в разі повної профанації Мінських угод, ми вже про це проговорили, що дуже висока вірогідність, що йти за Мінськими угодами не вдасться, адже їх виконання – криза внутрішньополітична українська.
їхнє невиконання, точна відмова від реалізації з боку Російської Федерації. Так само у нас існує великі сумніви стосовно готовності нормандської четвірки швидко і до кінця, і принципово відстоювати той алгоритм, запропонований в Мінських угодах. Адже кожна з європейських країн вже продемонструвала за останні півроку, зокрема і Макрон, і Меркель, що з Росією набагато більше хочеться торгувати, ніж воювати. І ми побачили потеплені... не тільки на словах. Німеччина дуже багато грошей зараз інвестувала, навіть при всіх цих санкцій в економіку Російської Федерації. Тому для України, для Росії я вже зазначив, для Казахстану теж зазначив, вони хочуть бути в очах європейської світової спільноти країною, яка демонструє якісь демократичні норми, стандарти, країною-посередником, країною-миротворцем. Російської Федерації це альтернатива перемовин через країну, яку вона вважає для себе, умовно кажучи, підконтрольною або принаймні сателітом. А для України це в разі провалу нормандського або мінського формату якась альтернатива, яка буде запропонована українцям, і в часі її можна настільки довго відтягувати для того, щоб не відбулася зневіра українців в новій владі, яка не здатна, хоча б анонсувала мир, не здатна його втілити через ряд обставин, що ми з вами обсудили. Тому поки що не варто розраховувати, що Казахстан стане шляхом до миру, але те, що як альтернатива це питання може і, напевно, буде підніматися ще неодноразово, для того, щоб добувати час, необхідний для поступу, при цьому за цей час не втрачати власне підтримку власного народу, це, як на мене, виявляє, є очевидним і вельми вірогідним. Я можу, знаєте, все ж таки сказати, що насправді цей шанс можна і треба використовувати, як ви вважаєте. Тобто це завжди, гірше, ніж зараз, я думаю, вже не може бути. Будь-який поганий мир, він завжди краще доброї війни, це однозначно. Але за теперішніх обставин я не бачу, які є переваги проведення таких перемовин в Астані, чим там краще, ніж в Мінську. Це все залежить від того, от дійсно тут можна підтримати слова пана Піскова, що він каже, щоб це не була зустріч заради зустрічі. Тобто наш президент Володимир Зеленський повинен їхати з чимось, саме з тим, що захистить інтереси нашої країни, нашої держави, наших людей. Зараз ми приймаємо дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню вас із Донецької області. Дуже приємно. У мене таке мнение. Очень нравится ваш канал, содержание програм. Дякую. Я восхищаюсь. Так много у нас на Україні умных людей, головушки такие. И вот они говорят, говорят, и ничего не происходит. А протесты только от простых людей. Почему эти люди ничего, никак не могут повлиять на ситуацию? Дякую. Зрозуміло питання. Не пам'ятаю, хто вже із експертів казав, що зараз в уряді, навіть у президента, є три групи впливу. Але ж немає групи впливу саме пересічних простих громадян України. Тобто кожен українець не може почути саме українців. Чому так зараз? Я б не сказав, що немає групи впливу, яка допомагає почути українцям. Чи українці, коли українці хочуть, щоб їх почули, вони збираються на Майдані. Зокрема, от нас очікує 21 листопада ще черговий Майдан, ще в черговий будуть люди збиратися. Тому я вважаю це дуже класною трибуною для того, щоб артикулювати свої вимоги і таке інше. У владі завжди були свої центри впливу, центри прийняття рішень. Це абсолютно нормально, на цьому базується люба система влади. Питання в тому, наскільки, скажімо так, еліта і широкі маси готові до порозуміння, наскільки в них єдине бачення стратегії, перспектив розвитку, наскільки, скажімо так, еліта розуміє своє становище і перспективи свої, таке інше. Тобто ми знову повертаємося до того, з чого починали. Поки не буде в суспільстві порозуміння, ефективної зовнішньої і внутрішньої політики не буде. А для того, щоб воно було, потрібно домовлятись. Так, давайте. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп обіцяв цього тижня оприлюднити розшифровку першої телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським.
Відкрити стенограму для широкого загалу президент США вирішив, цитую, «для того, щоб продовжити залишатися найбільш прозорим президентом в історії», написав Трамп на своїй сторінці у Твіттер. А також зазначив, що ця розмова із українським президентом є найбільш важливою і додав, упевнений, вам вона сподобається. Нагадую, телефонна розмова з українським президентом, яку Дональд Трамп провів 25 липня, стала приводом для ініціювання процедури імпічменту в Сполучених Штатах. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні, але ж зараз часу у нас вже практично немає. Два слова, будь ласка. Я думаю, що оприлюднення цієї стенограми не відбулося, якби вона зіграла на шкоду Трампу, але і я думаю, що вона може зіграти скоріше на шкоду Зеленському, тому що невідомо, що було в ній сказано, і величезні ризики того, що Трамп буде використовувати Україну для того, щоб напередодні президентських виборів в США в кінці 2020 року мати якісь переваги і переломити зараз хід наступу на нього демократів, які почали ініціювали процедуру імпічменту США. Зрозуміло. Як демократи свого часу Сполучених Штатів використовували Україну і колишнього президента України в виборах 2016 року. Ну, приблизно так. Якщо є у вас що сказати, чи, ну, в принципі, все зрозуміло? Дуже коротко. Зовнішньополітичне становище в Україні зараз не дуже приємне. Ми втрачаємо і втратили багатьох союзників. Дай Боже розуму нашій владі, дай Боже розуму нашому суспільству для того, щоб вилізти з цієї ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Я згоден з вами, дай Боже. Дякую за розмову Олександру Курбану та політологу Владиславу Дзівідзінському. Це була програма «Прайм Аналітика» і я, її ведучий Іван Міглазов. Зустрінемось завтра рівно о 18:00. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не примикайте, попереду ще багато цікавого. З Богом!